Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Сьогодні вперше в історії міжнародних військових навчань «Сібриз» з їхніми учасниками зустрівся президент України. Петро Порошенко відвідав флагман українських військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний», на борту якого зібралися представники 16 країн-учасниць навчань. Президент подякував іноземцям за співпрацю і можливість обмінятися досвідом. Саме завдяки йому українські військові опановують стандарти НАТО. А це передумова для членства в оборонному альянсі, квиток до якого для України – виконання усіх умов і проведення реформ. Петро Порошенко наголосив, українські вояки нині захищають від російської агресії не лише свою землю, а й мирне життя Європи. Делегація також відвідала американський есмінець «Керлі», а в ці хвилини президент разом з прем'єр-міністром Молдови Павлом Філіпом відкривають спільний пункт пропуску «Кочурганий Первомайськ». Ці спільні навчання – наша відповідь ідеологам, організаторам і спонсорам гібридних війн. Спільна підготовка засвідчує нашу єдність і готовність разом захистити мир і цінності, які поділяє трансатлантична спільнота, демократію і свободу, верховенство закону і права людини, територіальну цілісність і непорушність кордонів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить суд призначити заставу і зобов'язати здати закордонні паспорти підозрюваних у бурштиновій справі народних обранців Борислава Розенблата і Максима Полякова. Через те, що парламент не погодився заарештувати і затримати обох депутатів, обидва на свободі, хоча депутатську недоторканність з них зняли. Яку саме суму застави в прокуратурі не озвучують. Фактом уточнили лише, що нині до Солом'янського суду направили подання на Розенблата. Документ на Полякова поки готують. Нагадаю, Розенблата і Полякова прокурори звинувачують у вимаганні хабара від компанії нерезидента за видобуток бурштину в Україні. Позбавити їх недоторканності, дати дозвіл на затримання і арешт особисто просив генеральний прокурор Юрій Луценко. Та Верховна Рада дозволила лише скасувати законодавчий привілей. І тепер у прокуратурі побоюються, що обидва підозрювані можуть втекти з країни. Хоча і Розенблат, і Поляков запевняли, що нікуди не вийдуть і що готові доводити свою невинуватість в суді. Рівно 3 роки тому, 17 липня 2014-го, небо над Донбасом розірвало вибухом літака. Мирний пасажирський Боїнг рейсу MH17 летів за маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур. Пролітаючи над Торезом, політ перервала ракета, випущена з російського комплексу «Бук». Всі 298 пасажирів загинули. Саме того дня всьому світу стало очевидно, на сході України керовані Кремлем терористи озброєні сучасною російською зброєю. І це вже справжня війна. Сьогодні в Нідерландах неподалік Амстердама відкриють живий меморіал жертвам катастрофи. Це 298 висаджених раніше дерев. На церемонію відкриття парку прийдуть понад 2000 близьких і родичів загиблих, король і королева Нідерландів. Президент Порошенко також вшанував пам'ять жертв. Зухвалий злочин, якого могло і не статися, якби не російська агресія, російська установка і російська ракета, завезені з території Росії, написав президент. Спільним завданням для всіх учасників розслідування є доведення агресору неминучості відповідальності за всі скоєні злочини. У родичів загиблих пасажирів єдина надія на справедливість і на можливість все ж таки колись побувати на місці падіння літака, яке стало братською могилою для стількох невинних людей. Спеціальний репортаж Тараса Корнієвка. 17 липня 2014 року весь світ дізнався про війну в Україні. По обіді в небі над Торезом російським зенітним ракетним комплексом «Бук» на висоті 10 тисяч метрів було збито «Боїнг» MH17, який виконував політ з Амстердама до малайзійської столиці Куала-Лумпур. Усі 283 пасажири та 15 членів екіпажу загинули. Це гражданські. За кілька хвилин після трагедії російські ЗМІ з посиланням на бойовиків тріумфально повідомили про знищення ще одного українського транспортного літака. Та коли відкрилася правда, почали відмовлятися від своїх слів та звинувачувати у всьому Україну. За 3 роки кропіткої роботи слідчих та експертів міжнародної групи сумнівів не лишилося. Літак було збито ракетою «Бук», а сам комплекс завезли з Росії. Серед підозрюваних близько 100 осіб. Суд відбудеться в Нідерландах. Щоправда, коли та як притягнути до відповідальності винних – незрозуміло, адже офіційний Кремль не визнає своєї провини в цій трагедії.
Путін, якщо ти чоловік, визнай свою провину. Якщо ти вважаєш себе сильним лідером, ти маєш відповідати за смерті людей. Дуже легко все заперечувати, як робить Росія, вигадуючи все нові версії «три роки». Та всі історії, які ми чуємо від Путіна, це, перепрошую, лайно. З батьком загиблого 18-річного юнака Квіна Шансмана ми зустрілися ще в квітні. Саме тоді в Гаазі Міжнародний суд ООН розпочав розгляд справи України проти Росії, в тому числі щодо причетності Кремля до трагедії ЗМІ-17. Томас Шансман запросив мене до свого рідного містечка Гілверсум, 15 жителів якого були на борту літака. Тепер вони 15 металевих соняшників, які торкаються одне одного листями. Вони назавжди залишаться разом. Поряд пам'ятна плита з іменами жертв. Тут є і зовсім маленькі діти. Ось згори написані імена цілої родини, подружжя Елен і троє їхніх дітей – 16, 14 і 8 років. Вони були моїми сусідами, а найстарший хлопець грав із моїм покійним сином в одній футбольній команді. Для Селени Фредрікс з Роттердама її син Брайс завжди залишиться усміхненим 23-річним юнаком з цієї світлини. Разом зі своєю дівчиною вони летіли на екскурсію до її рідної Індонезії. За 3 роки Селені не віддали навіть тіла її сина, тільки квиток на горезвісний рейс з іменем Брайса. Паспорт мого сина зник. Хтось викрав його із сумки, яку знайшли та привезли нам. Там були тільки посадкові сина та його дівчини. Її життя перетворилося на постійне очікування. Спершу чекала на сина, до останнього сподівалася, йому вдалося вижити. Зараз чекає справедливості. Ми всі, хто втратили в цій трагедії найцінніше своїх рідних, стежимо за розслідуванням та довіряємо його результатам. Чи відповість Росія? Навіть якщо суд визнає Путіна винним, він робитиме все, що захоче. Він знає, що сталося насправді, однак брехав від самого початку і бреше зараз. Селена сподівається, що колись, коли терористів знищать, вони разом з іншими родичами загиблих зможуть відвідати місце падіння літака. Це могила для тих, чиї тіла повністю згоріли. Тарас Корнієнко та Дмитро Климчук. Факти. ICTV. На жаль, за ці 3 роки війна не закінчилася, і українські вояки щодня борються за мир на рідній землі. Сьогодні на передовій від фактів працює Володимир Михайлов, і він виходить з нами на прямий зв'язок зі Сходу України. Я вітаю вас, Володимире. Отже, які останні новини з передової? Олена, вітаю. Хлібне перемир'я на Донбасі останніми днями стало справжнім врожайним для поранених місцевих. Буквально кілька годин тому у Гнутовому, це нагадаю, за 20 кілометрів від Маріуполя, в полі, збираючи врожай, на міні підірвався трактор. Після вибуху техніка вщент вигоріла, от пасажирам на диво вдалося врятуватися. Тракторист-водій отримав осколкові та опікові поранення. Ще один 23-річний чоловік з контузією та шоком доставлений до місцевої лікарні. У вихідні туристичні війська з мінометів гатили на Луганщині по житлових кварталах Золотого-4. До слова, сюди давно нічого не прилітало. Бойовики пробили дах у 2 будинках, а от місцевим вдалося вижити та навіть залишитись неушкодженими. Чого не скажеш про чоловіка на КПВВ Мар'їнка. 51-річний житель Донецька вчора о 9-й вечора намагався виїхати з Донецька і вже наближаючись до українських прикордонників за 100 метрів від КПВВ отримав кулю в спину від бойовиків. Чоловіка прооперували в Курахівській лікарні. Причому обстрілу самого пункту не було. Туристичні війська змінили тактику, просто періодично випускаючи одиночні постріли в український бік. І так по всій лінії розмежування. Стріляли вже. Сьогодні? Да. Ночі. Так, типу, вже над рано. З чого? З калаша. Стріляли, 2 вистріли було. Із тих башень. Минула дома не обійшлася без поранень з боку українських військових біля Талаківки. Осколковим пораненням отримав один армієць. Ну а напередодні, неподалік, де сьогодні підірвався трактор, бойовики протягом 2 годин з мінометів, БТРів та гранатометів обстрілювали українські позиції. А із заходом сонця 13 мін туристичні війська випустили з окупованої Старомихайлівки в українську Красногорівку. Причому самі туристичні війська у своїх зведеннях подають інформацію про обстріл Старомихайлівської школи, де самі ж ховають озброєння. Цікава ситуація склалася і навколо селища Південне на околицях Горлівки. За мінськими домовленостями ця територія підконтрольна українській владі. Однак бойовики використовують селище як свій спостережний пункт. Ми знаємо, де їхні позиції, тобто ми навіть бачимо, де їхні позиції. Але вони тільки з тих позицій вони спостерігають, а так ведуть вогонь в основному методом ДРГ. Підлазять, постріляли, або щось зробили. Ну, стараються щось зробити. Не виходить.
через проходження в село бойовиків не вдалося потрапити в Південне сьогодні нам, а от місцевими поспілкуватися вийшло. І що ми з'ясували? Від села Південне є відкрита дорога і в окуповану Голівку, і в український Турецьк. Горлівчани цим користуються, реєструючись з Південними як тимчасові переселенці, бо Південне за документами – це українська сторона. І таким чином можуть отримувати українську пенсію та інші соцвиплати. Причому для цього не треба перетинати контрольно-пропускні пункти та мати дозволи СБУ на в'їзд на українську сторону. Надо этой женщине уходить пенсию. Да. Она как переселенка. Но я вот три года ни разу не получала. Угу. И вот как мне что, как же проехать? Хорошо, где бумажка переселенка? А она еще не брала. Еще ничего не врали. Хоть совбезе ждается. А как ей туда пройти? Хорошо, поняла. Паспорт, прописка. Паспорт есть, есть. А прописка у вас какая? Центрально-городская. У меня там дом сгорел. Ну, а вже більше про схему, як отримати гроші від бойовиків ДНР та одночасно українську пенсію, дивіться у сюжеті 18:45. Олено? Дякую, Володимир. Це був Володимир Михайлов, наш кореспондент на передовій, 18:45, його свіжий репортаж. Ну, а Росія тим часом хоче пробачити жителям Криму борги перед українськими банками. Окупанти підготували відповідний закон, який звільняє кримчан і місцеві компанії від сплати боргів за українськими кредитами на суму до 5 мільйонів рублів, а також надає безпрецедентні пільги при погашенні заборгованості на великі суми. Зокрема, сплата боргу на 20% забезпечить повне його списання. Згідно із законом, вимагати погашення кредиту можуть тільки акредитовані при фонді захисту вкладників російські компанії, які придбали борги українських банків. Ну, а українці продовжують штурмувати паспортні сервіси. З початку січня міграційна служба видала понад 1 мільйон і 800 тисяч біометричних закордонних паспортів. Щодня по них приходить до 22 тисяч людей, і поки ажіотаж не спадає. Дедалі частіше українці користуються також і ID-картками. З січня їх видали 500 000. Це майже вдвічі більше, ніж за весь минулий рік. Ну, а в Європі зростає популярність українських продуктів харчування. Більше закуплятимуть там нашої пшениці, помідорів і меду. Імпортні квоти сьогодні підвищив профільний комітет Ради ЄС. Найсуттєвіше – на кукурудзу та ячмінь – 625 і 325 тисяч тонн, відповідно. Додаткові безмитні квоти діятимуть і для українського виноградного соку, вівса та інших круп. Преференції забезпечать також повне скасування мит на деяку промислову продукцію, зокрема добрива, барвники, взуття, мідь, алюміній і телевізійне обладнання. Очікують, що додаткові торговельні преференції можуть набути чинності восени і діятимуть 3 роки як доповнення до угоди про зону вільної торгівлі. У Європарламенті розширення торговельних преференцій називають демонстрацією підтримки України. Збитки за рекордного врожаю. Таке в Європі неможливе, а українські аграрії збирають нечуваний врожай томатів і водночас рахують збитки. Демпінгують перекупники. Забирають товар за 5-6 гривень за кілограм, а в супермаркеті до покупця він вже доходить за понад 20 гривень і більше. Як у тому анекдоті, купив за 100 і продав за 200. За ці 2% і живемо. Факти вирушили до томатної столиці України Кам'янсько-Дніпровського району Запоріжжя. Край, де лише помідори і годують. Всяка ціна, кожен день. За кілограм своїх помідорів бабуся Надя, яка торгує на в'їзді до Кам'янсько-Дніпровського району, нині просить 6 гривень. Ще вчора продавали їх усього за 4, але то був базарний день і вистачало покупців. У Водяному мешкає 9 тисяч людей і майже кожна родина тримає теплиці. Тут на них кажуть балагани. Своє містечко місцеві називають помідорною столицею України. Помідори, як бачите, от приблизно. Що собою представляє? Помідори – головний фермерський продукт району. На місцевих ґрунтах томати родять добре, хоча потребують неабиякої праці, постійного крапельного поливу та підживлення. Чуть розсвіт, до жари ми ще можемо працювати от, в балагані. Ну, жара почалась, ми уходимо віддихати. От часов до 4, до 5 віддихаємо. Після 4, можна сказати, до темна. Душ прийняли і в люлю. От така робота. Робота фактично каторжна. Пан Віктор вклав у помідорництво кількадесят тисяч гривень. Нині вирощує 7,5 тисяч кущів. Загалом у Кам'янсько-Дніпровському районі під теплицями 4 тисячі гектарів. Віктор вирощує рожеві й червоні томати. Перші більш соковиті, краще підходять для салатів, а от восени починають гірчити. Червоні здебільшого консервують, а ще вони довше зберігаються. Це розові от помідори. Це як би подорожі, які, да, йдуть розові? Так, а це красний. Це красний помідор. Ну, ми саджаємо і ті, і ті. Аби вибрати хороші плоди, розповідає Віктор, треба їх розрізати і перевірити, чи немає твердого стержня. Такий томат неякісний. Рожеві плоди продають за 10 гривень, червоні – від 5 до 7 за кілограм. Але фермер бідкається. Затрати неабиякі, а попит навіть при таких низьких цінах малий. Візьміть навіть
органического удобрения, вот, ну, я имею в виду навоз, сколько стоит? 1800. Газончик 1800. Почем должен помидор стоить? Мы фактически находимся так, на плаву. Есть за что прожить, но шиковать слишком не пошикуешь. Раніше головним ринком збуту була Росія. Зараз сюди їдуть за помідорами переважно із сусідніх областей. Покупці кажуть, тутешні овочі якісні. На цій території добре приживаються європейські томатні сорти. Української селекції нема, тож насіння імпортне, а отже прив'язане до курсу долара чи євро. Пінкроус, розові томати, красноплодні томати Гіліс. Це такі два, можна сказати, титана ринка. От 2000 гривень до 6000 гривень за 1000 сімен. Фермери кажуть, різницю в ціні на томати у виробника та в супермаркетах накручують перекупники. Вони заробляють на кілограмі до 20 гривень, що в рази більше, ніж отримують самі виробники. Ми, допустимо, продаємо по 30. Відпускаємо товар по 30 гривень. Це я так, допустимо, ціну говорю, приблизительно. Уже в сети вона стоїть 60-65. От куди от ці 35 діваються? Тобто заробляє хто? Всі, крім производителя. Тож тепер приватні господарства району об'єднуються у потужні кооперативи з власними ангарами для зберігання продукції та орієнтуються на європейські ринки. Першу партію врожаю вже відправили до Греції, Болгарії та Польщі. Робити ставку на ринок внутрішній, кажуть, можна буде лише після врегулювання роботи перекупників і справедливої ціни. Денис Розенков, Дмитро Дубіна. Факти. ICTV. 50 майбутніх молодих лідерів з усієї України подивились на роботу столичної міської ради. Всі вони учні школи успіху, яку вже сьомий рік поспіль організовує благодійний фонд «Кличко Фаундейшн». Це перша лекція для півсотні юнаків. Столичний голова Віталій Кличко розповів, як працює міська рада Києва, з якими викликами він стикається щодня на посаді мера, і показав, як проходить голосування у сесійній залі. 100 учнів школи успіху по 50 дівчат і хлопців відбирали з 4000 охочих. Окрім анкети, їм потрібно було зняти відеоролик про себе і пройти телефонну співбесіду. Таким чином організатори намагалися максимально наблизити відбір до умов дорослого життя. Протягом 10 днів учні прослухають лекції від представників органів державної влади, власників компаній, журналістів і айтішників. Це є надзвичайно важливим, адже саме такі проекти вони розвивають людей з різних боків. Ти можеш в кінці кінців визначитися, з чим ти хочеш займатися в житті. І за це дуже велике дякую фонду за те, що надають таку можливість. У кожного з вас є мрія. Іноді. Якщо ви будете розповідати про свою мрію своїм друзям, знайомим, вони будуть жартувати, ніхто не буде в вас вірити. Але дуже важливо кожному з вас, найважливіше, вірити в себе. До України прибули медикаменти для онкохворих і недужих на дефіцит гормону росту дітей. Ліки купили за кошти державного бюджету через міжнародну організацію «Програма розвитку ООН». Поставки забезпечать гормоном росту стоматропіном 837 дітлахів, а всього їх 1252. Навесні провели тендер, його виграли два міжнародних постачальника. Гормон росту для дітей різного віку виробили Бельгія та Корея. Препарат коштував в Україні 125 мільйонів гривень. Також на понад 4 мільйони гривень прибуло медикаментів для лікування онкохворих дітей. Наша колега, журналіст фактів із Прикарпаття Оксана Кваснишин захворіла на рак. Вона вже пройшла 3 курси хімії та операцію у Відні, бо лікування в Україні, на жаль, шансів на одужання не дало. Зараз надія є, Оксані необхідно пройти ще хіміотерапію, яка коштує 25 тисяч євро. Ці гроші треба зібрати, і ми можемо допомогти. Мрієте про екстремальний відпочинок? Вирушайте в Карпати. Схід сонця зустрічайте на справжній полонині. Їжу готуйте на вогні просто неба. Катайтеся на квадроциклах і конях, підкорюйте гірську річку. А якщо і цього замало, літайте на чептах. Енергійна, щира, доброзичлива. Оксанка протягом багатьох років робила цікаві сюжети із Прикарпаття для програми «Факти». Лишати професію не планувала. Але страшна хвороба внесла корективи. Спочатку забрала маму, а потім взялась і за Оксану Кваснишин. Нікому б вона не побажала пережити те, що пережила сама. Коли я дізналася про свій діагноз, це був як смертний вирок. Я думала, я сильна. Виявилося, що ні. Я хотіла лежати, закрити очі і просто померти. Якщо б був такий момент, аби просто заснути, більше не розбудитися. У Оксанки сумний досвід спілкування з українськими медиками. У її мами онкологію виявили запізно. Лише завдяки австрійським лікарям вона ще змогла пожити. Оксанці після вітчизняної діагностики теж нічого конкретного сказати не змогли. Тож вона не чекала, коли буде пізно, і одразу звернулася до австрійських фахівців. У Відні пройшла 3 хіміотерапії і операцію. Дуже дякую
тим друзям, які мене витягнули, своїй подрузі, яка мені там постійно телефонувала і казала, що так, камон, давай, рухаємося. Я кажу, ти ж розумієш, що це безнадійно, мені ніхто грошей не дасть. Тому що в країні йде війна, в країні розруха, в країні біда. Є багато діток, яких мені просто навіть совість не дозволить просити грошей. Оксанка сама неодноразово допомагала тим, хто потрапляв в таку біду. Тепер за її порятунок взялися колеги і друзі. Переказали на лікування гроші від вистави, провели благодійний ярмарок. Навіть дитинка колеги вирішила продати свою картину. У мене є картина, яку я сама нарисувала. І я її назвала «Волшебний лів». І ми її хочемо продати, а отримані гроші віддати на лікування тьоті Оксані. Нині Оксанка потрохи одужує, проте на хіміотерапію їй ще потрібно 25 тисяч євро. Коли остаточно поборить хворобу, планує професійно допомагати іншим. Займатись благодійністю і, зокрема, поліпшувати рівень українських медиків, які лікують онкологію. Я би хотіла якийсь такий зробити міжнародний, якийсь там, не знаю, якийсь проект чи телеміст, наприклад, що можна було привозити, наприклад, лікарів там до України. А ще написати книжку про те, як не опустити руки для тих, хто опинився у такій же ситуації. Оленка, передай всім вітання. Я всіх дуже сильно люблю. Дякую за допис і дякую за підтримку. Такі хвилини це дуже-дуже допомагає. Це просто витягує звідти з тієї прірви, яку ти думаєш, ти падаєш, а тут тебе звідти витягує. Я всіх дуже люблю. Дякую вам дуже. Олена Астахова і всі небайдужі. Факти ICTV. І на сам кінець у фактах – літні маршрути для відпустки. Цього разу вирушаємо до містечка Єленя-Гура. Тут дивовижна архітектура, мальовничі краєвиди, оздоровчі терми і зручні пагорби для велотренувань. На 90-тисячне містечко 2 мільйони туристів щороку – дуже гарний результат, розповідає Євгенія Овчинникова. Серед сотень туристичних принад Польщі це маленьке містечко на заході країни заслуговує на особливу увагу. Це Єленя Гура. Звідси дуже зручно подорожувати Європою. Якщо йти прямо цією вулицею, то за горами польсько-чеський кордон. Якщо подивитись праворуч, побачимо місце, де було засноване містечко Єленя Гура, що в перекладі означає «гора оленя». Цей олень нагадує легенду створення нашого міста. У 1108 році король Боліслав III полював на оленів та заблукав. Коли ліг перепочити саме на цій горі, йому наснився цей звір та порадив побудувати тут місто. У місті-побратимі нашого Сєвєродонецька лише 90 тисяч мешканців. Єленя Гура добре відома завдяки прогресивним жителям. Тут роблять меблі для Ікеї та деталі для Порше та Ягуарів. І навіть маленькі інновації добре приживаються у місті. Як оці освіжувачі повітря. Таких 4 в нашому місті. Здається, маленька справа, а добре допомагає влітку. До того ж, радість дітлахам. Єленя Гура вражає багатою архітектурою і не скаже, що під час 30-річної війни в Європі місто було зруйноване. 3 рази Єленя Гура отримувала нагороду за збереження історичних пам'яток. Зараз тут бережуть кожний камінчик. Приміром, ці хрести для покаяння на соборі Петра і Павла. Чоловік, який убив другого чоловіка, мог принести покаяння і взяти сім'ю на содержать сім'ю, і в місті, де совершилась казнь, оставляли такі хрести. Центр міста – традиційний площа-ринок із ратушею. Галереями вона з'єднана з пряниковими будиночками. Кілька разів ратуша горіла, але щоразу її вдавалося відновити. Все дерево, яке ви тут бачите, збереглося з тих часів, середини 18 століття, дуже старе. Тож туристів поки сюди не пускають, для вас зробили виняток. Нині в ратуші розташована міська мерія. Коли ми спустилися з оглядового майданчика, на нас несподівано чекав президент. Щоправда, міста. Так тут називається посада очільника Єлені Гури. Пан Мартін сподівається, що цьогоріч гостей побільшає. З України через безвіз, з Європи через безпекову ситуацію. Є країни, у які через небезпеку Міністерство закордонних справ відвідувати не рекомендує. Тому, приміром, багато німців їдуть до нас, де спокійно та затишно.
Єленя Гура не так далеко від України, як здається на перший погляд. З Києва до Вроцлава можна дістатися прямим лоукост-рейсом за 1,5 години. Вартість квитка в один бік від 1000 гривень. Автобусом буде ще дешевше – від 700 гривень в один бік. Щоправда, їхати доведеться майже добу. Машиною вийде швидше – десь 13 годин, але й коштуватиме дорожче – в середньому 2,5 тисячі гривень, залежно від марки авто та бензину. 2 години з Вроцлава і ви у райському куточку середньовічної Польщі. За рік сюди приїздить 2 мільйони туристів. Хтось помилуватися архітектурою, хтось оздоровитися у місцевих термальних джерелах чи зачаруватися природою під час велопрогулянок. З Польщі Євгенія Овчинікова та Дмитро Кунчук. Факти ICTV. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.